На годиннику 8:30 в ефірі новини. Напередодні у Ківерцях горіло підприємство з ремонту машин. Про це повідомляє інтернет-видання «Волинь Правда». Пожежа трапилася близько 18 години на вулиці Чапаєва. Ліквідовували полум'я 6 спецмашин-вогнеборців. Внаслідок пожежі у частині міста тимчасово зникла електроенергія. Далі пропонуємо до перегляду аматорське відео Юлії Марчук, яке жінка опублікувала в телеграм-групі «Мами Ківерці». За коментарем ми звернулися до речника обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Володимира Нестерова. Нині відповіді не отримали, деталі повідомимо згодом. Сьогодні третій день, як частина центрального ринку в Луцьку працює з перебоями електропостачання. Там тривають ремонтні роботи з ліквідації аварії на водомережах, розповів Суспільному головний інженер облспоживспілки Віктор Голяр. Підприємець, представник ініціативної групи продавців ринку Юрій Здіховський каже, що людям пообіцяли відновити безперебійне електропостачання 18 грудня до 16 години. Про те, яка ситуація на ринку, бюро новин буде відслідковувати і повідомимо у наступних випусках новин. Військовій частині Національної гвардії України дали дозвіл використовувати символіку області на нарукавних знаках. Речниця військової частини 1141 Національної гвардії України Юлія Ковпак каже, що таке рішення ухвалили на засіданні 27-ї сесії Волинської облради 17 грудня. Відповідно до документів, шеврон символізує герб Волинської області. Учні луцьких шкіл отримали світловідбиваючі елементи – флікери. Їх вручили правоохоронці. Закупили засоби безпеки для пішоходів за гроші міського бюджету, розповів Суспільному керівник патрульної поліції Волині Андрій Крутень. Далі про це – Анна Глущук. Ліво, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 11-річний Максим Тишик розповідає, з флікером на рюкзаку ходить відтоді, коли почув у школі про те, що світловідбиваючі елементи в темну пору доби можуть врятувати життя. Наш класний керівник мені розповіла, що потрібно носити світловідбивачі. А він постійно зі мною, він мені не заважає, але відбиває світло. Тож це світловідбивач. Світловідбиваючі браслети планують роздати усім луцьким школярам, які ходять до школи у другу зміну, розповіла начальниця управління освіти Луцької міської ради Зіновія Лещенко. Наша ініціатива до міської влади, а міська влада з великим задоволенням підтримала, і сесію міської ради було виділено з міського бюджету 60 тисяч гривень, на які закуплено світловідбиваючі елементи, наразі це браслети. Флікери – це така тканина, яка відбиває світло, наприклад, водій їде, а ми переходимо, і він з великої відстані може побачити те, що ми переходимо. Ми робили такі сердечки в кожну, там дзвіночки, ми робили світло. Кожного на портфелі є така. Поліція, і вона нам роздала такі штучки, що світяться тканину таку, і ми робили всякі там зробки. Мега-крутий проєкт, реалізований на практиці. Вперше в Україні було втілено закуплення світловідбиваючих елементів від ініціативи органів місцевого самоврядування, і зараз всі школи міста Луцька будуть забезпечені такими світловідбиваючим елементом. Що таке світловідбиваючий елемент? Звичайна річ, але ця річ, котра рятує життя. Виділили себе на дорозі, безпечно дістався місце свого призначення. Поліцейський розповів дітям, що світловідбиваючі елементи потрібно носити щодня, а не залишати їх вдома як чергову іграшку. Анна Глущук, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк. Це вся інформація на цю годину. Ще більше новин о 13:30. Залишайтеся з нами.